офіційні методи лікування дають результати далеко не завжди, взагалі дають, так? Таке лікування дорого коштує переважно, іноді дуже дорого, гарантій, звичайно ж, ніяких. Ось, у молодих людей вдається у багатьох випадках вилікувати, особливо гепатит Б, що стосується людей більш літніх, і що стосується гепатиту С, то тут статистика далеко не така райдужна, різні автори називають різні цифри одужання, так, від там 20% до 80%, ось, але тут ще, ну, тим словом, важко казати, скільки ж людей насправді вилікувалось остаточно від вірусного гепатиту, чи може вірус на деякий час тільки зник, і на деякий час покращилась біохімія крові, ось, іноді потім виникають рецидиви, з'являється знов той самий вірус. Ось, буває так, що віруси не визначаються, а процес запалення печінки продовжується, гепатит стає хронічним, безвірусним, тому що аутоімунні механізми продовжують працювати, аутоімунні. Вони спочатку боролися з вірусами, потім боролися з клітинами, що уражені вірусом, а потім почали боротися просто з клітинами печінки. І починає імунітет боротися проти власного органу, проти печінки. Таке може бути і без всяких вірусів, може саме у початку виникати хронічний аутоімунний гепатит, безвірусний. Але ця хвороба ні трошки не легше, ніж вірусний гепатит. Так само вона може закінчуватись відмовою печінки, її цирозом, або може перейти в онкологічний процес, як це часто буває при гепатиті П і особливо С. Ну, більш так глибоко розбирати ці хвороби зараз не будемо, але якщо є хронічна жовтяниця, білірубін підвищується, треба негайно зробити біохімічний аналіз крові. І якщо там підвищуються показники, що свідчать про запалення, це ALT переважно, то тоді треба вже шукати сам вірус. На початках шукають антитіла до вірусу, тобто як імунна система реагує на нього. І якщо ці антитіла знайдені, тоді вже можна шукати вірус сам в крові. Це більш така дорогостояча процедура, але якщо вже в крові знайшовся сам вірус, його РНК, то діагноз можна вважати остаточно поставлений, що є вірусний гепатит Б або С. Допомога в цьому нашими препаратами – це, знов-таки, препарати імуномодулюючі, які посилюють боротьбу в організмі з вірусами. Це епамеліксір номер 5, який використовується в схемах додаткового лікування вірусних гепатитів. Епам-7, епам-900 можна теж застосовувати препарат джерело з літерою І, противірусний. Препарати, що підтримують функцію печінки, це епам-4, це епам-еліксір номер 4, це препарат світанок, і світанок з літерами КХП, який не дає сильного відтоку жовчі, і він при гострих запаленнях, звичайно ж, краще, більш м'яко діє. Це препарат лімфосан з літерою П, який дає жовчогінний ефект, лімфосан Г, який гепатопротекторний ефект дає. А клітковина, головний компонент лімфосана, за рахунок чистки кишечника і всмоктування в ньому шлаків і токсинів, дає очищення організму. Це препарат, що знімає інтоксикацію і паралельно з тим лікує печінку або жовчно-вивідну систему. Лімфосан Г і лімфосан П, відповідно. Значить, П на жовчогінну систему, а Г на саму тканину печінки. Далі, можна, як приклад, привести препарат, що я вже називав, це живая клітка 3. Дуже такий засіб сильно діючий, в тому числі при гепатитах. Там є компоненти протизапальної природи в тому препараті. Можете почитати книжечку по серії живая клітка. Це новітні засоби на натуральній основі, які враховують біоритми, біологічні ритми певних органів і тканин, печінки, а також є живая клітка для головного мозку, для суглобів, для органу зору. Так? І таким чином кілька органів ми можемо лікувати, ну, за новими технологіями. Так? Коли вранці одне лікування, а ввечері інше. Далі. Для печінки можна ще згадати печінковий чай. В формі чая препарати більш лікарські трави діють більш м'яко, ніяких загострень не буває, навіть при жовчокам'яній хворобі від печінкового чаю. Це препарат, який важливо вживати гарячим. За рахунок цього розслабляються м'язи,
12-пальній кишці і в жовчних протоках, жовч активніше виходить. Далі олії. Олії, натуральні рослинні олії. Це природній знов-таки засіб для лікування печінки. Тут і гепатопротективний ефект суміщається, і жовчогінний. І відомий препарат есенціалі, аж нітрохи немає переваг перед препаратами, які робляться з натуральних рослинних олій або з риб'ячого жиру. Це такі засоби, як кароферол, як сквален і інші. Ну, ось так приблизно вони виглядають. Олії у флаконах. Далі. Є такий препарат цікавий, який побудований з клітковини топінамбуру. Він очищає кишечник, тому що клітковина. Він називається пік, природній інуліновий концентрат. Але в ньому дуже виражена дія на печінку. І його бажано вживати якраз в тих випадках, коли треба не тільки кишечник покращити його роботу, а коли треба більш виражену дію дати на обмін речовин в організмі, на цукровий діабет, зокрема, на ожиріння, так? Тобто на порушення вуглеводного і жирового обміну, і на саму печінку. В тому числі він відновлює відток жовчі і діяльність печінкових клітин. Про нього є окрема книжечка, можете, якщо цікаво, її почитати, ви побачите, яка багатостороння дія у інуліна. Інулін – це головний такий, ну, цілющий компонент в топінамбурі. Сирого топінамбуру ви багато не з'їсте. Тут одна ложечка чайна заміняє цілу тарілку цих клубней топінамбуру за своєю біологічною дією. Значить, цей препарат з успіхом можна використовувати для відновлення печінки і одночасно кишечника і обміну речовин. Що до інших хвороб печінки, то крім гепатиту, звичайно ж, можна назвати, ну і гепатозу, який ми на початках розібрали, треба розібрати ще хвороби жовчно-вивідних шляхів. Це жовчокам'яна хвороба. Я вже сказав, від чого це буває, від застою жовчі і від зміни її хімічного складу, коли жовч стає більш густа, там з'являються умови для кристалізації, для утворення кристаліків. Якщо це холестерінові камінці, вони м'які, як пластилін, вони можуть розчинятися, так? Вони можуть розм'якшуватись. І є різноманітні методи очистки печінки, ну такі екстремальні методи, коли там б'ють мало не цими склянками рослинні олії пополам, із горілкою там, наприклад, там, чи з чим там ще? Лимонний сік. Лимонний сік, правильно. Горілка – це інше. Це інше. Це запивати, так. Ось, да. До речі, я не сказав, що про алкогольні, да, гепатити. Алкоголь, якщо постійно його вживати, викликає переродження печінки і хронічне запалення там. Ось. А враховуючи нашу культуру харчування, коли без 100 грам іноді не уявляють собі люди обіду і взагалі життя, да, то, звичайно ж, печінка страждає теж додатково. Так само, як від жирної їжі. Ось, не менше, а то і більше. Так ось, коли створюються умови для утворення камінців, то треба спочатку розібратися, що це за камінці. А коли розібратися неможливо, тому що холестерінові камінці так само на УЗД виглядають і важко розпізнати деякі, то краще треба спочатку пролікуватися, і ті камінці, які можуть розчинятися, будуть розчинятися. Бувають, звичайно, такі випадки, ну, практично невиліковні. І потім, коли їх видаляють, з'ясовується, що їх молотком не можна розбити, ці камінці. Настільки вони тверді. Буває таке. Але вони часто бувають м'які, і коли їх видаляють, то вони самі потім розсипаються в порох. Що це означає? Це означає, що їх можна було вилікувати в жовчному міхурі. Можна було так змінити склад жовчі, пролікувати печінку і систему травлення в цілому, досягти їх розчинення. Значить, з операцією поспішили в таких випадках. І приблизно в половині випадків, приблизно, по нашому досвіду, камінці можна розчинити. Вони починають потрошку зменшуватись в діаметрі, вони стають менш щільними по УЗД. І навіть якщо вони просто перестають рости, то операцію можна не робити, якщо при цьому немає ризику закупорки жовчних протоків. Ось. Ну, якщо камінець діаметром десь 0,5-0,7 мм, а тобто сантиметра, тобто 5-7 мм в діаметрі, це якраз діаметр жовчного протоку. То якщо цей проток раптом розшириться і цей камінець там застряне, то буде
випадок терміновий, коли треба буде терміново робити операцію. І це може бути несподівано, ось, звичайно. Але якщо камінець більший за розмірами, так, і немає ознак, що він там давить на стінку і може випити її з мертвіння, чи може закупорити вихід жовчі, якщо він нерухомий, то з цим камінцем можна спокійно прожити все життя. Треба тільки приймати препарати, які не будуть давати далі наростати йому. І будуть покращувати відток жовчі. Ось. Те, що там навіть люди з відключеним жовчним міхуром, коли він повністю забитий камінцями, які вже не можна розчинити, живуть все життя іноді, ось, і особливо не страждають від того, що там цей жовч не заповнений камінцями. А в багатьох випадках, я ж кажу, використовуючи такі препарати, як світанок з літерами КХП для калькульозного холециститу з мареною красильною, ЕПАМ-4, так? І інші препарати, що покращують відток жовчі, діяльність печінки, цілком вірогідно є ситуація, коли через кілька місяців почнеться його розчинення. Треба регулярно робити ОЗД, дієту тримати, як слід, харчуватися, правильний режим харчування і пити постійно препарати, які посилюють відток жовчі. Промивання жовчного міхура постійне, розмиває камінець. Ну, в жовчних протоках бувають без всяких камінців теж неприємні відчуття, запалення і болі. Це називається безкам'яний холецистит. Запалення жовчного міхура без камінців. Ну і таких холециститів більшість, і у жінок особливо, вони виникають після 30-35 років, ну просто майже у всіх. Як нам казав викладач, коли я вчився в медицині, що кожна жінка, що себе поважає, в 35 років вже має хронічний холецистит. Чому? Ну, тому що у жінок обмін речовин своєрідний, гормональний баланс, гормони її теж до цього розташовують. Так що холецистит виникає у жінок частіше. Так? Тому жінкам треба особливо берегти свій жовчний міхур і особливо про нього дбати, починаючи вже з молодого віку. Тим більше, що від печінки і від відтоку жовчі залежить напряму стан шкіри, нігтів і волосся. Це дуже важлива інформація. Да? Жаль, що тут мало молодих дівчат, яким це. Ну, дівчата тут є, звичайно, так? Але їх не так багато, як хотілося. Так? Ось. Яким ця інформація особливо потрібна? Тому що мажуть себе косметикою, ходять до косметологів, маски, різні там виведення цих вугрів, різне там лазерне ця вискаблювання шкіри, да, на обличчі і все таке інше, не думаючи про те, що все починати треба із середини, з печінки. Жовчогінний ефект покращує стан шкіри майже у всіх випадках. Практично всі шкірні хвороби, навіть самі важкі, такі як псоріаз, там екземи, нейродерміт і таке інше, зменшують свою вираженість, коли ми чистимо печінку і кишечник. Особливо печінку. І взагалі лікування шкіри повинно починатися з лікування печінки. А шкіра обличчя тим більше. Дуже часто бувають ураження шкіри обличчя, які помилково визнають за алергію. А насправді, якщо б це була алергія, вона була не тільки на обличчі, а на всьому тілі. А якщо на обличчі, то це алергоподібна реакція шкірна, яка залежить від перенавантаження системи травлення. Жовчний міхур, печінка, підшлункова залоза. Ну і ще також кишечник і шлунок в другу чергу. Ось головні винуватці поганої шкіри обличчя. Всіх плям, демодекозу на шкірі обличчя, тому що кліщик цей живе скрізь, але одних викликає хвороби, червоні плями біля очей і на всьому обличчі, а у інших ні. І щоб від цього кліщика позбавитись, треба не тільки вбивати цього кліщика прямо на шкірі, тому що новий на його місце пролізе, а треба наладити лікування, наладити роботу печінки шляхом її лікування, а також інших органів системи травлення, а також зміцнити імунітет. І це цього часто достатньо для того, щоб цей демодекс зник раз і назавжди. Ну і тоді не назавжди, тому що лікування таке треба проводити регулярно, пару разів на рік. І чистити печінку всім нам треба теж пару разів на рік, навіть якщо на неї немає ніяких скарг. Немає у нас з вами зараз хорошої печінки. Уви, так, на жаль, їжа, повітря, лікарські засоби,
Ось цього достатньо для того, щоб печінка була в аварійному режимі, працювала б, так? Тому треба про неї дбати з молодих років більше, ніж про інші органи. Ось, тому що це орган німий і він не болить, аж поки не почнеться цироз. І навіть коли цироз починається, теж ніяких ознак цього спочатку може не бути. І тільки коли починає накопичуватися рідина в черевній порожнині, тоді вже виходить пізно щось робити. А до цього нічого не боліло. І тільки змінена біохімія крові могла про це навести на таку думку, коли зростав білірубін потрошку або інші показники. Ось, так, отже, дбаємо про свою печінку, так? Ну і нарешті, що ще я не сказав? Така хвороба, як цироз печінки, ну, розбирати її не будемо, так? Так, детально, щоб не розстраюватись нам всім, що може чекати, не дай Боже, хворих, у яких печінках постійно хвора. Цироз може початися несподівано, іноді починається взагалі без всяких передвісників, всяких попередніх ознак. Він може залежати від поганої роботи серця, від того, що печінка перенавантажена кров'ю, яка не відтікає, і ця кров її руйнує практично, розпирає зсередини. Ось. Ну, але частіше цироз починається після хвороб власної печінки, після гепатиту або жирового гепатозу. Гепатиту вірусного, невірусного, різних гепатитів. При цьому печінка не обов'язково зменшується в розмірах. Починається цироз, може, на фоні того, що печінка збільшена. Але вона ущільнюється, і всередині неї починаються вузлами утворюватися сполучна тканина, рубцова тканина, яка перетискає працездатні клітини печінки і не дає їм працювати. Порушується вся архітектура печінки, вона дуже складна і така впорядкована. Перетискаються капіляри, по яких відтікає жовч. Ця жовч там накопичується, розпирає клітини печінки, руйнує вже їх. Перетискаються кровоносні судини, які повинні фільтрувати кров, кровоносні капіляри. Ось. Порушується в печінці її архітектура, і печінка стрімко втрачає свої функції. Наростають ознаки отруєння організму, але ще раніше виникають інші порушення, наприклад, розширення вен. Певних тих вен, які збирають кров і пропускають її через печінку, а тепер там як дамба стоїть. І ця кров не проходить. Кров шукає обхідні шляхи із черевної порожнини, куди ще подітися. І ці обхідні шляхи – це вени стравоходу, які розширяються, вени прямої кишки. Ось. Ще там деякі вени є в нашому тілі. Виникають кровотечі, кров погано згортається, тому що саме печінка відповідає за її згортання. Пам'ятаєте препарат ЕПАМ-4? Унікальний засіб, де в одному засобу реалізована дія на кров і на печінку. Більше ніде такого нема. Відновлюється тканина печінки і одночасно з цим відновлюється згортання крові. Тому що саме за нього відповідає печінка. Причому відновлюється настільки збалансовано, що з одного боку припиняються кровотечі, тобто кров відновлює свою здатність згортатися, а з іншого боку не утворюються тромби, кров розріджується. Тобто з іншого боку надмірна схильність до тромбоутворення зникає. Протилежні дії. Інші препарати діють тільки в одному напрямку, а ЕПАМ-4 в обох. І проти кровотеч, і проти тромбів одночасно. Інші препарати, якщо тромби розчиняють, то ризик кровотеч виникає. А якщо зупиняють кровотечі, то згущають води кров. Утворюються тоді тромби. Або так, або так. Ось. Так ось, при цирозі печінки порушується згортання крові. Може легко виникати кровотечі, враховуючи розширені вени. Ось. Накопичується рідина, особливо в черевній порожнині, і наростають ознаки отруєння. Ось, щоб до такого не доводити, давайте лікувати нашу печінку ось прямо зараз, наскільки це можливо. Тим більше, що, незважаючи на весь прогрес медицини, досі не створено жодного реального засобу, який би лікував печінку без участі натуральних речовин. Натуральні препарати, компоненти, як раніше, як 300 років тому, так і зараз, займають положення головне, основне в лікуванні печінки. Ось ті ж самі екстракти артішока, так? Екстракти розторопши, олії з них, шрот з них. Це і зараз головні препарати для лікування печінки. І інші рослини теж в цьому беруть участь.
Ну, в аптеках переважно випускаються препарати достатньо примітивні. Якщо подивитися на її склад, це або артішок, або розторопша. Тільки один переважно компонент. Іноді два. Якщо взяти препарати з Сибірського здоров'я, з інших виробників, з якими ми співпрацюємо, ви побачите, що там 10, 15, 20 компонентів. Це препарати нового покоління. Це препарати, які на порядок краще діють, ніж аптечні засоби. Складаються вони з компонентів, які щодящу обробку проходять, без всякого нагрівання, висушування, випаровування, кристалізації, високих, низьких температур. Це препарати, які, крім того, по умовах технології, набувають ще енергетичного заряду певного, який діє настільки виражено, що навіть діючих речовин в препараті може бути небагато. Їх там може бути десь разів в 10, в 20 менше, ніж треба по фармакопеї для того, щоб проявився цей ефект як фармакологічний. Тобто по кількості алкалоїдів і діючих речовин в препаратах таких як ЕПАМи, чи в препаратах ЕКОМЕДу, в препаратах інших сибірського здоров'я, там може бути небагато діючих речовин, але умови їх видобування з рослинної сировини такі, і такі там процеси відбуваються, які подібні до технології гомеопатії, що препарати стають зарядженими, вони активніше діють. Буквально одна крапелька препарату ЕПАМ може дати настільки виражений сильний ефект, враховуючи того, що там вкладено в цей препарат, просто диву даєшся, а як же він так подіяв? Навіть там думки виникають, а раптом там гормони якісь чи ще щось, якісь хімію туди додали, щоб вона сильніше діяла. Зовсім ні. Це сам препарат так діє на основі прополіса і трав'яних компонентів. Так ось, досі в медицині не створені серйозні препарати, які б лікували, комплексно лікували печінку і систему жовчного виділення, і які б не ґрунтувалися б на натуральних компонентах. Ну, а в натуральних компонентах розробники, з якими ми співпрацюємо, вже собаку давно з'їли, і таким чином, якщо хочете допомогу печінці надати більш таку серйозну, більш глибоку, різносторонню і більш ефективну, то, звичайно, треба звертатися до нетрадиційної народної медицини. Ну, якщо я щось забув про печінку сказати, тому що тема дуже-дуже багатостороння, то ви мені можете нагадати і задати якісь питання. Прицелозі що можна? Це те ж саме. Те ж саме, але довго і постійно. Якщо немає жовчного, то що приймати? Якщо немає жовчного мікура, то треба не приймати чи обережно починати приймати препарати, які сильно дають відток жовчі, сильний відток. Наприклад, такий препарат як світанок, звичайний світанок. Він дає достатньо помітний, сильний відток жовчі. Тому його треба при видаленому жовчному починати буквально з 5 крапельок, а то буває навіть з одної крапельки, і поступово нарощувати. А краще брати модифікацію світанок КХП, який більш м'яко діє, спеціально розрахований на таку ситуацію. А серед ЕПАМів такого обмеження нема, але ЕПАМ 4 теж краще починати з одної крапельки і доводити до повної дози. Розторопшу можна пити, так? Не шкодить. Ось тільки сильні жовчогінні препарати треба обмежувати. Починати їх поступово, так, щоб до них жовчна система звикла. І ви самі відчуєте, на якій дозі достатньо. І далі вже можна її не збільшувати. В цей момент печінка буде трошки нити, так боліти. Так і буває і без видалення жовчного, коли жовчний на місці. Але буває, підвищується доза, і печінка починає реагувати потрошку. Так? Це означає, що доза ваша досягнута, далі не треба збільшувати її. Ось. Жовч більш активно виходить. Як загострення таке легеньке виникає, ну, треба перечекати. Потім можна підвищувати далі, коли печінка пристосується. Якщо в ділянці печінки відчуття, що пече? Ну, пече, болить, да. Це не печінка, це жовчний міхур. Сама печінка, жовчні протоки, значить, запалені. Жовчні протоки, які вводять жовч в кишечник. Так, вони ж теж можуть запалюватись. Там теж можуть утворюватись камінці. Чому жовч не виділили? Із-за камінців вже, мабуть. Значить, такі ж самі камінці мають схильність утворюватись в жовчі в цілому. Якщо вони там утворилися, що змінилося? Так? Тільки то, що в жовчному був застій, буде застій жовчі, а по протоках жовч постійно тече. Тому там камінці не виростають великими, але вони там можуть бути, ці піщинки. І просуваючись по протоках, вони їх дряпують трошки, подразнюють і виникають забальні реакції, виникає відчуття болі. От.
Значить, це називається вже не холецистіт, тому що жовчного нема. Холецистус – це жовчний міхур. А холангіт – це запалення жовчних капілярів. Ось. І що при цьому? Ми при цьому те саме робимо. Якщо покращити відток жовчі, якщо правильно раціонально харчуватися, пити препарати гепатопротекторні і жовчогінні, і постійно чимось підтримувати печінку, то такі болі повинні зникати. Відсутність жовчного міхура, звичайно, на перших порах особливо, це не дуже добре для організму. Немає резервуару, де жовч могла б накопичуватися, а потім виходити під час травлення їжі. Постійно жовч витікає. А якщо постійно витікає, а заслонка між дванадцятипалою кишкою і шлунком погано працює, виникає рефлюкс, так? Чи може є постійно рефлюкс, то ця сама жовч повертається в пустий шлунок назад. І потім підіймається ще вище, виникає гіркота в роті. Що це таке? Гіркота в роті, так? Сліди жовчі. Печія, само собою, тому що жовч подразнює сам шлунок і стравохід, тим більше. Ось так, що в умовах рефлюксу, так, розлади посилюватись можуть після видалення жовчного міхура. Ну потім, через кілька місяців, жовчні протоки розширяються трошки і беруть на себе функцію жовчного міхура. Так мовити, заміняють його, ну хоча б наполовину. І жовч там накопичується, а потім виходить. Тобто один орган видалили, а інший беруть на себе функцію. Ось таку. Так, що в організмі так все компенсується. Селезінку видаляємо, лімфатичні вузли беруть на себе функцію. Так що. Де? Сама печінка не болить. Сама печінка болить тільки, коли розширяється печінкова капсула. Сама тканина печінки не болить. Болить її зовнішня оболонка. Для цього треба, щоб вона всерйоз розширилась, щоб був гепатит. Щоб було запалення печінки з її напрямком. Просто так печінка практично не болить. Болять жовчні протоки і жовчний міхур. Іноді болить кишка під печінкою. Сліпа кишка і вискідна товста кишка. Так? Іноді люди помилково кажуть, болить печінка і показують сюди. Це не печінка, це вже кишечник. Ось. Запалення кишечнику – коліт. Ну там треба розбиратися просто. Від відтоку жовчі напряму залежить діяльність підшлункової залози. Коли жовч неправильно виділяється, то починається панкреатит, який називається реактивний. Це реакція на порушений відток жовчі. Тому якщо лікувати підшлункову залозу, то одночасно з цим треба лікувати ще і печінку. Ну що ж, які ще питання? Що таке питання, коли на шкірі вискакують бородавки, папіломи, все? Лікування печінки теж і кишечника обов'язкове. Це один з компонентів лікування. Ну, при цьому може противірусна боротьба на перше місце виходить, тому що це переважно діяльність вірусів. Там вже все готово, де? У нас. Ну що ж, які ще питання, без яких ви не можете піти додому? Є такі? Ну, якщо нема, тоді дякую за увагу. А тепер переходьте до перегляду фільму, дуже цікавий фільм про ту ж саму початку. Дякую.